тоже как бы его. Мы с вами и так знаем, что таке добро, а что таке зло. Все, что шкодит нашему народу, это зло. Постійно намагаються вчити. Для чого нам з вами незалежність? Для чого нам з вами війна за цю незалежність? Для чого взагалі залишатися в країні, яка може вимерти, і це нікого не хвилює? Навіщо нам демократія, навіщо нам партії, навіщо нам політики, якщо ми не пікуємось про найголовніше, про майбутнє? Закон, який знив на полуницю, не поїхали за кордон розвивати там промисловість, технології, бути там.